Зміни відбулись, вони кардинальні. Раніше це була стіна. Наприклад, коли ми кажемо про європейський західний світ, вони звикли мати справу з подібними конфліктами через діалог, через пошук відповідної мови, яку почув Путін, або відповідного лідера, до якого б прислухався Путін. Вся наша риторика, вона зводила, що не можна танцювати танго з агресором. І війна в Україні почалася у 2014 році, тому що Російська Федерація всі ці роки намагалась продати купу міфів по відношенню до Криму, до України, про те, що в Криму відбувся так званий референдум, на Донбасі в нас громадянська війна, а тепер вони спецоперацію проводять, захищаючи українців від фашистів. Фактично, коли Україна започаткувала Кримську платформу, вона проявила не просто проактивну дипломацію, не класичну дипломацію, дипломацію дії, результату, але і суб'єктність, що ми навколо нашого бачення, а воно є об'єктивним, воно є без домішок російських фейків. Ми об'єднали велику кількість країн.